Оце така скоренька тут ділянка перед домом. Так, оце забор у нас. Ну, тобто десь тут межа. Оце перший кущик такий піраканта. Це, бачите, має такі жуткі шипи. Це черешня. Ну, черешня це, ну, вона така. Ну, кола, ну, мабуть, засохне. Так, оце ось тут другий кущик піраканти. Це жовта. Ось тут на цій ділянці я нарахував, можете побачити, тут колоски, якісь ромашки, другі колоски. Я нарахував 8 видів трав. Тут у нас є залишки маку. Оце лілейник зветься. Оце трава алергенна, супералергенна. Оце якась друга трава. Цей чувак там щось літає, там не знаю, що він там літає. Це жучок. Жучок. От бачите, такий жучок. Класно. Так, оце далі підемо. Це груша. Плодів нема, але ціла. Так. Тут ми маємо горіх, такий собі грандіозний горіх. Ну, так собі, ось там хтось живе. Хтось от відтуди вилітає, залітає, ну, хтось там живе. Так, оце вишня. Вишні 4 роки, в тому році, бачите, зібрали літрову банку плодів. В цьому році теж буде багато плодів, але вона щось вверх не росте. Але плодів багато. Оце така штука цікава. Ну, воно майже колючка. Хто знає, що воно таке. А оце таке заумна назва. Не пам'ятаю, що воно таке. Але розростається дуже швидко. Так, йдемо далі. Так, оце у нас теж кущик, він росте, мабуть, не засохне. Ну, такий всесезонний. Взимку червоне листя, літом зелене. Так, це піон, це не знаю що. Що воно таке? Ну, таке. Ось тут, за ділянкою, це ж наш грандіозний горіх, є така у нас діляночка з різними травами. Десь тут більш десятка. Оце можжевельник, це хрен знає що. Це другий від можжевельника. От, оце таке, що десь 3-4 дні, як цвіти. Ось далі підемо. Так, оце одна трава, друга, третя. Це щось теж. Та ні, там, мабуть, тут 12, десь 13, мабуть. Оце теж щось розкривається. Так, оце ж, бачите, мульчування шкарлупою. Так, йдемо далі. Тут супер себе відчуває можжевельник. Далі маки. Оце щось теж росте. Далі ось ще раз, два, три, 4, 5, 6, там 7, 8. Так, а оце дуже цікава рослина, це плющ. О, плющ, він буде.
А ні, це не плющ, це жимолость, декоративна жимолость. Ось вона квітне трошечки. Бачимо такі жовтенькі квітки, і вони будуть, це такі парамом, парамом такі круті, такі далі, далі цвести. Ось тут я проробив в асфальті таку, ну, таку невеличку, невеличку клумбу. І оце жимолость, декоративна жимолость. Особливість цієї рослини в тім, що так, оце тігра прийшов. Особливість цієї рослини в тім, що вона цілий рік вона дає приріст десь сантиметр на добу. А навесні десь в травні 2 сантиметри на добу. І оце вона зараз квітне. Ось такі, такі квіточки. От. Ну, оце таке посадили. Так, оце мабуть у нас вільха. Оце круть. Оце лаванда. Оця штука так пахне, капець, як. Ну, тут у нас романтика пішла. Злетіли. Ще один кустик такий. Ось бачите, оце навесні. Ну, щоб так розуміти, з землі. І оце за весну. Так, це за березень, травень, квітень. Це так виросло. Ну, так, оце цей такий кущик у нас. Фламентанс. Мабуть. Але це не точно. Так, оце це кущик магонії. Класний. Оце така клумба. Бетонна клумба. Така автентична. От. Ну, мох там. От, росте. Тут дуже класний такий великий. Ось як ми бачимо, шиповник. Тут у нас така шпалера від старих хазяїв залишилась. Ну, це виноград, він суто винного сорту, темний, такий дрібнуватий. От. І не померз. Взагалі не померз. Якщо його обробляти та збирати, та я не знаю, скільки тут вийде. Та, там пів... 100 кілограм чи 200, ну, бачите, да? Та ну, капель пішов. У нас пішов капель, це кот. Так, а ото чок, собачка, чок, це наш охранитель, охранничек такий. Чонька, так, хороший, так, Чоня. Ой, чонька, класний чонькін. Так, оце я посадив шишку. Просто шишку зелену. Щось виросло. Мабуть, йолка. Здорово. Оце наша така лісниця в щастя. Дивіться. Так, оце виноград. Це така, ну, основна лоза. Так, малінник. Тут перемішана ремонтанта з звичайною малиною. Так, оце чубушник. Ну, гортензія, чи хрен знає, що воно таке. Ну, мабуть, гортензія. Так, це ми такий головний цвітник. Залишаємо, ну ви ж бачите, що тут капець робиться. Воно в 1.5 метра вже вимахало все. От, оце такі квіточки, бабочки літають, якесь таке. От, оце жовтеньке, щось жовтеньке. Це класне. От, камери кусаються. Так,
Оці квіточки класні, такі здорово. От, от бачимо, да? Здорово. Так, так, йдемо швиденько далі. Так, оце кущик магонії. От він такий розросся з 21-го року, десь сантиметрів на 50, так скажемо. От, йдемо далі. Ну, оце ж, це ж такі квіточки. Такі класні. Так, маліна. Що воно таке, не ясно. От, так, йдемо далі. Далі. Доходимо. Доходимо, що у нас таке. А, оце рябина черноплодна. Так, оце яблуня, мабуть. Не знаю. Так, жимолость. Це ще одна яблуня. Так, жимолость. Ага, а оце. Це біла калина. Це біла калина, плодів нема, мабуть, будуть наступного року. Так, це канавка, а оце червона калина. Так, це кущик. Так, а оце взагалі така дика рослина. Це чорний горіх. В нікого в мережі нема чорного горіха. Це ексклюзивна рослина, це тільки в нас росте. Кого не спитаю, взагалі не пам'ятаю, що це таке. Не розуміють, не бачили, не знаю. Ну, коротше, враги. Ну, оце таке. А з дерева супер зацвіло. Так, оце, ось бачите, мульчування. Замульчували так крутенько. І крутенько ж буде у нас таких плодів. Так, оце красні смородини вже є трошки, бачите, да? Да. І вже чорної є. Ось трошки там, да. Да. Так, бо тут бачите такі зарослі, я навмисно нічого не скошував. Нехай росте, нікому воно не заважає, ця трава. А от ось тут такий лютик. Лютик, це капець яка трава. Вона сплутується і такий, ну, якщо захищає на захист ґрунту, ось бачите, да, від висихання. Скільки така глибина, він образує такий ґрунтопокрівний шар, ну такий десь 30 сантиметрів. От, це дуже корисна рослина, якщо від зневоднення. От, а оце дуб наш, український, черещатий. Це круте дерево, буде рости. Так, ялинка, йдемо далі. Ялинка, ну, від дуба десь 5 метрів. Ялинка, от, ну, просто, ну, да, ялинка. Оце ялинка, це вітку обламав, тикнув, ну, хворіла, коріння пустила. Так, це мабуть, берест. Знов горіх. О, так, оце чорна плодна смородина. Так, ну це далі. А, це вільха. Вільха. Оце росте від пня. Ну, далі я не ходив. Ну, оце далі моє озеро. Ну, тобто, майбутнє озеро. От, ось ви бачите, я йду, виходжу сюди. От, і ось оце вся штука, вона аж проситься на озеро. Ну, тобто, якщо тут от
викопати ямку, то тут можна розловити рибку. Це класно. Ха, супер. Іва. Іва. Наша звичайна іва. Так, ось ще одна. Так. Ха, а от ще один дубочок і вільха. Класна така. Вау, вільха. От. Ось бачите, яке у нас тут різнотрав'я, різні дерев'я. Оце. А, тут красна червона смородинка вже накльовується. Ну, сусідів теж щось накльовується. Так, а це моя ділянка часнику. Ну, це я садив білий часник. Тут цибульки, там два рядки. Небагато. Ну, так, скажемо чесно, цибулька вижила, ну, десь на 60%. Це таке, ну, баловство. От. Ну, ось бачите, да, тут прогалини. А часник, да, часник супер. Ну, це друга інсталяція. От, щоб тут розводилися якісь там комахи, там, ну, якісь все, що потрібно для існування нашої садиби. Так, оце полуничка. Бачимо, да, тут полуничка. Трошки вона є. Йдемо далі. Так, отут був їжачок. Тут от лазив. Такий крутий чувак. О, нікого не боявся. Так. Отут от. Тут от поряд сусідами. Бачите, які рослини в нас цікаві. Ось. А, ось. Ось туя. Маленька росте. Ось щось таке цікаве. Це можжевільник. Щось цікаве. Можжевільник. А оце сельдерей. Жесть. Такі дерева. Дерево з сельдерей повиростало. Так. Ну, тут, да, тут по краю можжевільник. Ну, а оце, це все. Це все. Полуничка. Так, отут друга ділянка така цвітника. Покажу, що тут є. Такі є рослини. Вон йолочка. Якась така декоративна, невеличка. Ось цікава рослина. А от то, ось це, і, здається, ось це древовидний піон. Такий кущ виростає по 1.5 метри. Ось, росте, тут цікавенько. А далі такий садибка. Трошки зняти гортензії. Вони розквітли, як ви бачите, ось такі красунечки. От ростуть. Тут і капець як ростуть. Це на відео на 11 червня. Ось бачите, квітничок якийсь розросся. Магонія. Це не знаю що, але воно великий такий кущик, досить красивий. Оце квітне тепер. Так, і оце ж бачите, оце пішло квітнути. А оце дерево, це сельдерей. Так, він більше метра вимахав. Ось. А оце, наш квітничок. І це, бачите, заросло клевером. От, не знаю, може українською якось це по-другому.
От. Але це наша ділянка полунички. Ось вона така, така величезна. От. Та, ну, мабуть, десь відро вже зібрали. Ось. От. Звертаю вашу увагу. Оце. Ось квіточки такі цікаві. Ось. Оце все квіти. Оце все квіти. Квіти класні такі ростуть. Такі супер. Супер. Ось бачите такі. От. А там малесенькі. А там якісь там ростуть. Так, ну щось. Отут ми пройдемося. Оце черешня. Черешня вже, мабуть, 2,5 метри. От. Оце так ми далі йдемо. Це трошки тут помідорчиків. А це вау, сельдерей. Вау, вау, такий сельдерей. Да, десь метр 20. От. А ото ж секвоя, да? Бачили ми з вами секвою. Ну, а так, начебто, все, як і на тому відео, що трошки було раніше. Ось. Так, отут укропчик такий, хух, теж крутезний. От, ну, оце клас, така полянка, така здорова, да? От. А це гортензія, ну десь 1,5 метри. Десь так. Це ж я з лісінки пішов наліво, це направо. Це ж таке. Треба піти направо. Ось сині квіточки. Так. Це у нас. Зараслі. Там десь горіх. От. І це знов така доріжка з клевера. Це класно росте єжевіка. Ось. Аж тут у нас росте оце шишками мульчування. Бачите, да? Так от мульчування виходить шишками. А зараз покажу мульчування. От. Бачите, так кожен кущик мульчується голками. Це ожина. Ось. Плоди. Голубіка, не ожина. Не пам'ятаю, як вона. Ой, блин, черт. Без проблем. По крайней мере, относительно без проблем, понимаешь? Катальпу. Катальпа красивая, но несъедобная. Вот. А ты же говоришь, давай. Я сказала, я знаю, что мы посадим, вкусное. Его есть можно. Желательно бы. Я сказала вкусное, ты меня услышал? Да, я услышал. А, вон этот валяется, кротик. Вот это враги цветов.
А груша не любит влаги, да? Может их вот тут где-то посадить. Я, кстати, хожу. Я пока не готова.